Книга четверта Хатина Горбо. Розділ перший Метр Горбо. тобто Добродій Горбо. Якби сорок років тому хтось, любляче прогулянки, зайшов у далекий кінець сальпетрієра. І піднявся бульваром до італійської застави, то він опинився б у місцевості, де Париж, можна сказати, зникав. Вона й не була безлюдна, бо там зустрічались прохожі то не було поле, бо там були будинки й вулиці, то не було місто, бо там, як на шляхах, були порослі травою колії, то не було й село, бо будинки були занадто високі. Що ж воно було? Це була населена місцевість, де не було нікого, це була пустиня, де хтось був, це був бульвар великого міста, вулиця Парижа, вночі страшніша, ніж ліс, удень похмуріша, ніж кладовище. То був старий квартал кінного ринку. Якби якийсь прохожий наважився вийти за чотири ветхі мури кінного ринку. І схотів проминути вулицю Птібанк'є, то тоді цей сміливець опинився б у маловідомих широтах, на розі вулиці Вінсен-Марсель. Перед тим він залишив би праворуч від себе полісадник, захищений високими стінами, потім луг з тогами сіна, такими схожими на житла гігантських бобрів, потім обгороджену парканом площу, завалену будівельним деревом. І купами колод, тирси та стружок, по яких бігав гавкаючи здоровенний пес. Потім знову зруйнований довгий низенький мур з маленькою чорною хвірткою, зарослою мохом, в якому навесні було повно жалобі, квітів, і нарешті жахливу стару будівлю з написом величезними літерами, наліплювати афіші заборонено. Там, на розі тієї вулиці, біля заводу і між двома стінами саду стояла в той час хатина, яка з першого погляду здавалась маленькою, як хишка, а в дійсності була собор завбільшки. На вулицю вона виходила боком, через що і здавалась такою маленькою. Майже весь будинок був немов схований, видно було тільки двері та вікно. Будинок цей був двоповерховий. Коли придивитись до нього, то насамперед вражало те, що ці двері могли б бути лише дверима якоїсь комірчини вікно ж, якби пробили його в твердому камені, а не в пісковику, могло б бути вікном палацу. Двері були просто купою поточених шашільлю дощок, грубо з'єднаних перекладинами, подібними до погано обтесаних полін. Виходили вони безпосередньо на стрімкі сходи з високими, брудними, вкритими пилом і штукатуркою східцями, сходи були завширшки такі, як і двері, і, коли глянути на них з вулиці, здавались прямовисто поставленою драбиною, що губилася в мороці між двох стін, верх безформної амбразури, куди були вроблені двері. Прикривала вузенька дошка з пропиленим посередині трикутним просвітом, що правив і за слухове вікно, і за кватирку, коли двері були зачинені. На внутрішньому боці дверей обмочений у чорнило пензель написав цифру 52, а над дошкою той же пензель намазав номер 50. і це змушувало вагатись, бо невідомо було, де ти. Верх дверей каже В номері 50». А внутрішній бік заперечує ні в і які тільки різнокольорові ганчірки не драпували трикутну квартирку. Вікно було широке, досить високе, з грачастими віконницями. Тільки замість шибок у вікні й зяяли рани, вкриті і приховані дотепними перев'язками з паперу, а віконниці більше створювали загрозу для прохожих, ніж захищали пожильців. На віконниці бракувало горизонтальних планок, і їх подекуди наївно замінили прибитими повздовж дошками. Отож те, що починалося як жалюзі, закінчувалось як суцільна віконниця. Ці двері що мали непристойний вигляд, і це занепале, але пристойне на вигляд вікно на одному й тому ж будинку справляли враження двох жебраків, які йдуть поруч, одягнені в однакове дрантя. Але вираз облич у них зовсім різний один, очевидно, завжди був жебраком, а другий був колись дворянином. Сходи вели до дуже просторої будівлі, яка скидалась на сарай, перероблений на житло. Посеред будівлі йшов другий коридор, а в нього з правого і з лівого боку виходили різного розміру помешкання, де сяк так можна було жити. І які нагадували більше ядки, ніж кімнатки, світло до цих кімнат потрапляло спустерів навколо, все це було темне, неприємне, тьмяне, сумне, хмуре, як могила. Залежно від того, де були щілини, в даху або в дверях тут або гуляв північний вітер, або просмикувалось холодне проміння сонця. Цікава і мальовнича особливість такого сорту жител – це неймовірна кількість павуків. Ліворуч від дверей на висоті зросту людини виходило на бульвар замуроване слухове вікно, що утворювало квадратну нішу, повну каменів, які накидали туди діти. Частину цієї будівлі недавно зруйнували. Те, що залишається від неї ще тепер, може дати уявлення й про те, чим вона була раніше. Вся вона в цілому має не більше як сто років сто років це юність для церкви і старість для будинку. Житло людини здається поділяє з нею її скороминучість, а оселя бога його вічність. Листоноші називали цю хатину номером 5052, але в кварталі її знали під ім'ям Будинку Горбо розповімо, звідки походить така назва. Колекціонери різних дрібних фактів, які збирають собі гербарії з анекдотів і в своїй пам'яті настромлюють на голку скороменущі дати, знають, що минулого сторіччя в 1770 році жили в Парижі два прокурори один Корбо, тобто Ворон, а другий Ренар, тобто лисиця. Два прізвища передбачені лафонтеном. Нагода була занадто добра, щоб судові не використали їх. Зараз же по всіх коридорах суду почала ширитись пародія, писана трохи незграбним віршем. Метр Ворон, видершись на теку судову, у дзьобі виконавчий лист тримав. Зачувши запаху принатного ману, метр лис йому такої прорікав А добрий день! І так далі. Шановні урядовці. Ображені цими жартівливими словами і сердячись на вибухи сміху, які лунали їм услід, вирішили звернутись до короля, щоб позбутися своїх прізвищ. Просьбу їх подали Луї XV в той самий день, коли папський нунцій з одного боку і кардинал делярош Еймон з другого, побожно схиливши коліна, в присутності його величності, взували кожен потуфлі на голі ніжки мадам Дюбарі. Яка вставала з ліжка. Луї XV, продовжуючи сміятись, весело перейшов від двох єпископів до двох прокурорів і майже позбавив цих сутях їхніх прізвищ. Ім'ям короля дозволено. Метру Ренарові пощастило менше. Йому дозволили тільки поставити П перед Р і називатись Пренаром, тобто хабарником хапугою. Але й тепер його ім'я звучало майже так само, як і попереднє. За місцевим переказом, цей Горбо і був власником старого будинку на госпітальному бульварі під номером 5052. Він же сам і був автором проекту того монументального вікна. Звідси й назва хатини Будинок Горбо. Проти номера 5052. Між зелені бульвару росте великий берест на три чверті засохлий. Майже навпроти виходить вулиця Гобленовської застави, тоді без будь яких будинків, небрукована, обсаджена чахлими деревами, зелена або багниста, залежно від пори року. Закінчувалась вона коло самого Паризького муру. З під даху сусідньої фабрики виривався іноді запах купоросу. Застава була зовсім близько. У 1823 році мур навколо міста ще існував, сама ця застава викликала в пам'яті сумні образи то був бісетерський шлях, під час імперії і реставрації цим шляхом вступали до Парижа в день страти, засуджені на смерть тут, у 1829 році сталося таємниче вбивство. Відома під назвою Убивство біля застави Фонтенбло. Правосуддя так і не спромоглося знайти убивць, і страшна таємниця так і лишається нерозгаданою, а похмура задача не розв'язаною. Зробіть кілька кроків. І ви на фатальній вулиці Крульбарб, де ульбах під гуркіт грому заколов кинджалом, як у мелодрамі пастушку. Ще кілька кроків. І ви вийдете до огидних безголових берестів застави Сен-Жак, цього способу філантропів ховати ешафот до недостойного і ганебного Гревського майдану, витвору крамарського і буржуазного суспільства, яке відступило перед смертною карою, не насмілюючись ні велично скасувати її, ні авторитетно підтримати. 37 років тому, не говорячи про майдан Сен Жак. Немов рокований і завжди жахливий, найпохмурішим, може, пунктом на всьому цьому бульварі була і тепер ще мало приваблива місцевість, де стояв будинок 50 5052. Буржуазні будинки почали з'являтися тут через 25 років. Місцевість була похмура. Через похоронні думки, які опановували вас там, ви почували себе між сельпатрієром, купол якого було видно. І бісетром, застава якого була поруч, тобто між безумством жінки і безумством чоловіка. Скільки сягало око, тягнулися самі різниці, загорожі і зрідка фасади фабрик, подібні до казарм або монастирів, скрізь бараки, купи штукатурки, старі чорні мов саван, мури, нові мури білі, мов сніг, скрізь паралельні ряди дерев. Витягнені у шворочку будівлі, плоскі споруди, довгі холодні лінії і зловісна туга прямих кутів. Жодної нерівності ґрунту, жодного капризу архітектури, жодної складки. То була крижана, правильна огидна єдність, симетрія це нудьга, а нудьга це основа суму, відчай позіхає. Коли можна уявити собі щось жахливіше за пекло, де мучишся, то це пекло де нудьгуєш. Якби таке пекло існувало, то описана нами частина госпітального бульвару могла б бути дорогою до нього смерком, особливо взимку, коли світло зникає, в години, коли присмерковий північний вітер здирає з берестів їхнє останнє руде листя, коли темрява глибока і беззоряна. Або коли місяць і вітер продірявлюють хмари, бульвар цей раптом стає жахним. Чорні лінії продовжувались і губилися в мороці, неначе відрізки без краю. Прохожий не міг не згадати про незліченні місцеві перекази, зв'язані з шибеницею. В самотності цієї околиці, де вчинено стільки злочинств, було щось страшне. У цій темряві. Мимоволі вбачались якісь пастки, кожен наясний контур здавався підозрілим, а всякий довгий просвіт між кожною парою дерев скидався на рів удень тут було погано, ввечері похмуро, вночі зловісно. Влітку надвечір то тут, то там зустрічались старі жінки, які сиділи під берестами на пліснявих від дощу лавочках. Ці милі жінки охоче просили милостиню. Правда, цей квартал, тоді швидше ветхий, ніж старовинний, починав змінюватися. Той, хто хотів бачити його таким, як раніше, мусив поспішати щодня зникала якась деталь Платформа Орлеанської залізниці, ось уже 20 років прокладеної коло старого передмістя, змінює його Залізнична платформа. Збудована на краю столиці, це завжди смерть передмістя і народження міста. Здається, ніби навколо цих великих центрів руху народів, від гуркоту цих потужних машин, від подиху цих велетенських коней цивілізації, які їдять вугілля і виригають полум'я, повна зародків земля труситься і розкривається, щоб поглинути старі житла людей і пропустити наверх нові. Старі будинки завалюються. Нові будинки підводяться. Відтоді як Орлеанська залізниця захопила територію Сан-Петрієр, старовинні вузькі вулиці, суміжні з ровами святого Віктора і з ботанічним садом розхитуються. Потоки деліжанців, які три чи чотири рази на день мчать ними, фіакри, омнібуси розсувають будинки в правий і лівий бік, бувають нібито чудні. Коли розповідати про них речі, але вони строго правдиві. І як вірно те, що у великих містах сонце змушує будинки рости фасадами на південь, так певно і те, що частий проїзд якимись вулицями екіпажів розширює ці вулиці. Ознаки нового життя очевидні. В цих старовинних провінціальних кварталах у найглухіших закутках з'являється брук. Піднімаються і витягуються ряди тротуарів навіть там, де нема ще прохожих. Одного ранку, пам'ятного ранку, в липні 1845 року, там раптом задимували чорні казани з асфальтом. В той день, можна сказати, цивілізація дійшла до урсінської вулиці, а Париж ступив у передмістя Сен-Марсо. Розділ другий гніздо сови і гільшанки. Жан Вальжан спинився перед цією хатиною. Як дикі птахи, він вибрав це безлюдне місце, щоб звити там собі гніздо. Пошукавши в жилетній кишені, він вийняв звідти своєрідну відмичку, відчинив двері, вийшов, старанно зачинив їх знову і, все ще несучи козету, піднявся по сходах. На він дістав з кишені другий ключ і відчинив ним другі двері. Кімната, куди він увійшов, зараз же зачинивши за собою двері, була досить простора мансарда меблі її складалися з матраца, що лежав просто на підлозі, стола та кількох стільців, в кутку топилася грубка, де жеврі лежаринки. Ліхтар на бульварі скупо освітлював цю вбогу обстановку. В глибині мансарди була кімнатка з брезентовим ліжком у ній. Жан Вальжан поклав у нього козету, не розбудивши її. Потім він викресав вогонь, засвітив свічку, все це заздалегідь приготоване стояло на столі і, як напередодні, втупив у козету погляд повний захвату, де вираз добрості та розчулення межував з божевіллям. Дівчинка Заснула спокійною довірливістю, властивою тільки або надзвичайній силі, або надзвичайному безсиллю, не знаючи, з ким вона, і продовжувала спати, не знаючи, де вона. Жан Вальжан нахилився і поцілував руку дівчинки. Дев'ять місяців тому він цілував руку її заснулій матері, те саме болісне, тужне, релігійне почуття. Виповнювало його серце. Він став навколішки біля ліжка козети. Був уже день, а дівчинка все ще спала. Блідий промінь грудневого сонця просмикнувся крізь вікно мансарди і пряв на стіні мережево світла та тіні. Раптом навантажений віз з каменоломні, проїжджаючи по шосе бульвару, струсив халупу немов грім, знизу до верху. Так, мадам. Скрикнула козета, враз прокинувшись. Зараз, зараз. І з наполовину ще заплющеними вагою сну повіками, вона скочила з ліжка і простягла руку в куток. А боже мій. гукнула вона. Моя мітла. Потім вже зовсім відкрила очі і побачила обличчя жана Вальжана. Він усміхався. Та й правда ж, сказала дівчинка. «Добрий день, пане. Діти швидко звикають до радості і до щастя, бо й самі вони щастя і радість. Помітивши на ліжку Катрін, козета схопила її і, граючись лялькою, засипала жана вальжана питаннями Де вона, чи великий той Париж, чи дуже далеко мадам Тенард'є? чи не повернеться вона більше, і так далі. Як гарно тут. зненацька скрикнула дівчинка. То був жахливий закамарок, але козета почувала себе вільною. Чи не можу я підмести? спитала вона потім. Гуляй, відповів Жан Вальжан. Так минув день. Козета і не намагалась зрозуміти будь що була невимовно щаслива з цим чоловіком і зі своєю лялькою.